громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. В першу чергу надати для невідкладної допомоги необхідний інвентар, необхідні медикаменти, які мають бути в наявності завжди. Я сама бувший медпрацівник нашого медпункту, і завжди була проблема з тим, щоб визвати невідкладну допомогу, щоб лікар тут був. Одна медсестричка не може охопити повністю все. Також препарати, також для необхідних інвентар для процедур, яких, на жаль, в нашому медпункті не всі є. По-перше, це спеціалістів треба, бо в нас немає спеціалістів, допустимо, ухо, горло, носа, немає. Бо ми були, я з дитиною їздила неодноразово, по всім больницям не було ухо, горло, носа. Потрібні спеціалісти. Влада дозна, щоб вони мали чим і кормити, і лічити. Видно, чи зарплата мала, положить тебе на койку, не положить, бо нема. Мене як положить, мене треба лічити, я повинна платити гроші за лікарство, а мене ж треба покормити. А хто їм обезпечує продуктами? Треба, щоб у кожній громаді і в кожному селі все-таки медицина існувала, а не закривали, щоб її, щоб людей не розганяли. От. І оплата, мабуть. Гідна оплата працівників медицини. Ну і доступність ліків. Від влади залежить. Більше обращати внимання на села, щоб сели оживали. Должен відповідати, мабуть, адміністрація, адміністрація повинна затребувати в лікарню, до глав цього, і вони повинні, мабуть, направляти на медпункти, на села, щоб обезпечати їм всім. Мені здається, якісно буде тоді, якщо будуть всі разом працювати, бо медпрацівник він може надати невідкладну допомогу, але не маючи на то медикаментів або інвентарю, він цього зробити просто фізично не зможе. Тобто тут совмісно має бути праця. Я вважаю, що якість медицини залежить першочергово це від держави, так як вона буде відноситися, надаватись допомогу створення нової медицини і в цю медичну реформу впровадити у сільської місцевості. І також від головного лікаря теж багато залежить, тому що він як маленький директор своєї цієї, допустимо, медичної там ФАПу або амбулаторії. Так що воно між собою взаємотісно зв'язано. Всі вони потроху несуть відповідальність за це, тому що лікар, який би він не був добрим спеціалістом, якщо ж, я ж повторюся, немає де працювати, в яких условіях, немає з чим працювати, то ну, давлення поміряти, я не знаю, там капельницю поставити, це максимум на що способен. Також, ну, а як в лікаря немає цих коштів, то я думаю, треба йти до влади, щоб влада виділяла, допомагала.